Іван Федоров, міський голова Мелітополя, до нас долучається. Пане Іване, радий вас бачити. Доброго дня. Так, доброго дня. Отже, ви повідомляли про те, що минулої ночі по Мелітополю «Хаймарс» відпрацювали. А можливо, якісь деталі додатково можете розповісти, що там так красиво вибухало і палало на тих промислових майданчиках? Зараз ми можемо чітко сказати, що було вражено три цілі озброєнням, яке точно зможе підтвердити вже наше командування Збройних сил України. Перш за все, це ціль бивша колишня промплощадка підприємства «Тара», яка знаходиться на півдні Мелітополя, на території якої розполагалася ворожа як техніка, так і особовий склад. Друге, це штаб безпосередньо, в якому перебувало керівництво окупаційної влади, де раніше розміщалися співробітники ДБР територіального відділення на території міста Мелітополя поруч із Мелітопольським заводом тракторний гідроагрегат. І третя – це безпосередня площадка колишнього заводу «Рефми», яка знаходиться на виїзді міста Мелітополя в бік Бердянська. Ці три цілі було вражено цієї ночі. Точно вороги понесли втрати. Це в кількості в сотнях одиниць як техніки, так і ворожих людей, ворожих солдатів. Ну, росіяни після кожного такого масованого удару з боку українських збройних сил починають відповідати новими хвилями терору. От попередні хвилі терору прокотилися Мелітополем, і там були і зачистки, і перевірки. Вони там бігали містом, перевіряли документи, намагалися виявити коригувальників вогню. Але ми бачимо, що вони намагаються, от, що називається, закручувати гайки там, де от вони встановили, там, де вони стоять. Так і є. Так і є. Ми чітко розуміємо, що сьогодні ті люди, наші мешканці, які знаходяться на території тимчасово окупованого міста Мелітополя, вони заручники, і вони знаходяться в заручниках у окупантів та у ворогів. Сьогодні, звичайно, до заручництва накатилася ще й соціальна проблема, тому що після того, як детонували ворожі склади боєприпасів, була пошкоджена і електроенергія. І сьогодні в одному з районів міста Мелітополя, де проживає більш ніж 30 тисяч громадян в мирний час, там сьогодні частково немає електроенергії, точно вона швидко не відновиться. Сьогодні, звичайно, ми бачимо чергову хвилю репресій і викрадень людей, тому що вони оцепили великі мікрорайони і сьогодні також проводять фільтраційні заходи. І ми бачимо, що кожного тижня вони викрадають та садять в полон десятки людей. І сьогодні більшість з них ще не вийшла з полону. Сьогодні на території міста Мелітополя пройшла чергова популістичний захід, який вони назвали псевдофорумом, на якому вирішили, що підпишуть указ про вихід Запорізької області з України. Звучить як мінімум абсурдно з деяких приводів. Перш за все, сьогодні немає уповноваженої особи, хто має право таке підписувати. Через той супротив, який діє на території міста Мелітополя, і його громадяни не хочуть співпрацювати з окупаційною владою, їм для того, щоб зібрати 500 людей в одному залі, вони звозили людей з різних кутків, як тимчасово окупованої території, так і привезли їх з Криму, тому що мелітопольці не погодились брати участь в цій клоунаді, в цьому популістичному заході. Також в цифрах хочеться навести приклад, що сьогодні цей форум, на цьому форумі виступав гауляйтер Балицький, але в цифрах це виглядає наступним чином. Трохи більше року тому в нас були місцеві вибори, на яких також балотувався і Балицький зі своєю партією. Так от, вони набрали під час демократичних виборів трохи менше 10%. Оце є реальна підтримка, яка є навіть зараз на території нашого тимчасово окупованого міста Мелітополя, після того, як більш ніж 50% поїхало. Тож це все фейк, не відповідає дійсності, і вони навмисно проводять такі популістичні заходи для своїх пропагандистських засобів масової інформації, щоб якось підтримувати інформаційний фон. Ще є одна важлива деталь. Участь в цьому заході була зовсім не демократична і зовсім не відкрита, тому що найближчі три квартали були очеплені військовими, і ніхто не міг навіть сторонні підійти подивитися, що там відбувається. То про яку демократію, про яке волевиявлення ми можемо говорити? Ну, це як мінімум свідчить про те, що вони неймовірно бояться, разом себе так охороняють. Є, звичайно, очевидно, бояться, чого боятися.
Звичайно, бояться, тому що, наприклад, особливо ці основні гауляйтери чітко розуміють, що їхній вік життя вже вимірюється днями, навіть не місяцями, тому що точно буде або зачистка з боку спецслужб Російської Федерації, як використаних вже, або точно з боку спецслужб України вони будуть відповідати за законами, точно будуть за державну зраду сидіти не один десяток років. Ну, то виходить так, що вони оці форуми збираються, знаєте, таке підтвердження інформації з Кремля, яке прийшло. Там же ж Пісков сказав, що а це не ми організовуємо ніякі референдуми на окупованих, тимчасово окупованих територіях України. Це народ хоче, там більшість хоче відмовитися від України і перейти до Росії. Оце є свідченням того, що фактично воно все вписується в одну повістку дня, як то кажуть. У нас є реальні цифри сьогодні. Після перших їх обходів по квартирах, по домівках, у нас є реальні цифри сьогодні підтримки жителів щодо вступу до Російської Федерації. На цьому я також хочу акцентувати увагу. Уявіть собі, 6 місяців окупації. Люди живуть під постійним пресингом з великою кількістю людей зі зброєю і в цілому в напруженні. І навіть після цього, після 6 місяців окупації, сьогодні після поквартирного обходу озброєних людей, менш 10% погодились сказати, що так, ми підтримуємо Російську Федерацію. Всі ці дані в нас є, тому саме зараз вони вже не хочуть проводити референдум, як це могло б бути проведено, наприклад, у 2014 році в Криму. Сьогодні вони вже кажуть, що референдум буде проходити 7 днів, а це чітко треба для того, щоб краще сфальсифікувати. І саме тому сьогодні було проведено це шоу в нашому центральному будинку культури для того, щоб показати картинку та підняти градус для переговорів, ви правильно сказали, по команді з Кремля. Ну і вони зараз намагаються з усіма будь-якими, не знаю, методами примусити городян, і не тільки городян, а взагалі там тимчасово окуповані території, паспортизуватися. Вони придумують різні способи, як це зробити. Там соціальні виплати. Тепер була інформація про те, що будуть обкладати податком транспорт комерційний, і що будуть вимагати змінити номерні знаки автомобілів теж на російські, але це буде тільки російським громадянам. Тобто виходить так, що вони створюють умови, аби не можна було обійти оці от їхні, так би мовити, пастки. Звичайно, це пресинг і залякування. В першу чергу вони використовують такі методи на людях пенсійного віку, на тих людях, в яких немає заощаджень і нема за що жити. Вони їх підкупають якоюсь матеріальною допомогою, але кажуть, що отримати її можна лише після того, як надали заяву на отримання російської пенсії. Тому сьогодні ми чітко розуміємо, що здебільшого ті люди, які стоять в черзі за російським паспортом, вони стоять не по своїй волі, а тому що расисти сьогодні їх заставляють подавати ці заяви на паспорти, інакше вони залишаться без засобів на існування. З іншого боку, слід зазначити, що на сьогодні держава України виконує всі свої зобов'язання перед нашими мешканцями, в тому числі на тимчасово окупованих територіях. Всі виплачуються заробітні плати, всім виплачується пенсійне забезпечення, всім виплачуються всі соціальні виплати. Тож сьогодні цих питань немає. Тому я впевнений, що те шоу, яке сьогодні втілюють в життя, ту картинку, яку сьогодні знімають на тимчасово окупованій території рашисти, вона точно не свідчить про реальний стан справ на наших тимчасово окупованих територіях. Ну, це означає, що ці виплати, про які ви говорите, люди зможуть отримати тільки, коли вже, власне, буде територія звільна. Тому що там зараз, так розумію, банківська система не працює, наша, українська. Там же всі відділення закриті, Укрпошти і банки так само. Ні, вона працює. Приватбанк і А-банк працюють на тимчасово окупованих територіях. Ми всі заробітні плати і 80% пенсіонерів отримує пенсії на картки. І сьогодні є змога зробити готівкові кошти безготівкових коштів на тимчасово окупованих територіях. Тому, звичайно, це важко, звичайно, це складно, але це можливо. Лише ті пенсіонери, які отримували пенсію за допомогою почтальйонів, з 1 серпня, на жаль, вже не зможуть отримувати, тому що Укрпошта закінчила своє обслуговування, припинила тимчасово своє обслуговування на тимчасово окупованих територіях. Це вони зробили після декількох викрадень пенсії, готівкових коштів з відділення Укрпошти. Після того, як були постійні погрози почтальйонам, після цього Укрпошта прийняла таке рішення. Воно було досить тяжке для керівництва, але вони
захищають своїх співробітників, звичайно. Тому що сьогодні всі виплати отримуються, лише 20% пенсіонерів не можуть отримати, але сьогодні також є механізм, за допомогою після виїзду на підконтрольну Україні територію, можна також через Ощадбанк отримати ці виплати. Пане Іване, дуже дякую вам за вашу розповідь, про те, що розповіли про ситуацію в місті. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами.